Слава Ісусу Христу! Дорогі священики, дорогі брати і сестри, маємо 9-й день декади місійності. Ми вчора говорили про те, що дар любові – це найбільший дар, який перевищує всім дарів. Бо без любові всі дари Духа Святого будуть безплідні. Але маємо також дари особисті, які ми одержали від Святого Духа. Кожен має якийсь дар. І цей дар є на збудування церкви не для власної користі. Читаємо перший лист до Коринтян, глава 12. Щодо духовних дарів, то я, брати, не хочу, щоб ви про них не знали. Ви знаєте, що коли ви були погані, вас до німих ідолів нестримно тягнуло. Тому вам заявляю, ніхто, говоривши під впливом Духа Божого, не каже анатема Ісус. І ніхто не може сказати Господь Ісус, як лише під впливом Духа Святого. Є між дарами різниця, але Дух той самий. Різниця теж і між служінням, але Господь той самий. Різниця є між ділами, але Бог той самий, який усе у всіх робить. Кожному дається виявлення Духа на спільну користь. Одному дається через Духа слово мудрості, іншому згідно з тим самим Духом слово знання, іншому віра в тому самому Духі, іншому дар зцілення у тім єдиним Духі, іншому сила творити чуда, іншому дар пророкування, іншому розпізнавання духів, іншому різні мови, іншому тлумачення мов. Але все це чинить один і той же Дух, що розподілює кожному, як він захоче. Так само, як тіло одне, хоч і багато має членів, і всі члени тіла, хоч є і багато, становлять одне тіло. Так і Христос. Усі, бо що хрестилися в одному Духі, є одним тілом, чи то юдеї, чи греки, чи раби, чи вільні. І всі ми напоєні одним лише Духом. Отже, людина не може мати всіх дарів. Тому Господь дає для кожного якийсь дар, який є поставлений на збудування церкви, на користь інших. Немає жодної особи, щоб не мала якогось дару. Господь обдарив кожного якимсь даром. Хтось більше, хтось менше. Навіть людина, яка прикована до ліжка, паралітик, він також має дар Святого Духа. І цей дар є для інших, бо інші покликані ту особу доглядати. Тому це дар, який дається. І тому цей дар має навіть та особа спаралізована як дар для інших. Тому почитаємо цей текст, подивимося, які дари ми маємо, віднайдімо ті дари, що нам Дух Святий дав, що ми ті дари розвивали, що ми тим дарем ділилися. Тому помолимося, прочитаємо, помолимося, просимо Господа дарів, чи той дар, який ми маємо, ще ми його більше розвинули саме на збудування інших, на збудування церкви. Слава Ісусу Христу!